Що другий цвіточок, то рідна яненька, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признай. Рід, а від нього родина, родина, а від неї народ. А народ – це, безперечно, Україна, і всі ми – її діти. Старі, молоді, зовсім юні і ті, хто тільки-тільки спинається на ноги. І коли ми говоримо «мій рід», «моя родина», то у кожного в душі народжується щось таке тепле, ніжне, таке рідне і близьке. Бо це найрідніші наші люди – тато, мама, бабусь, дідусь, брати, сестрички. Це рідна домівка, просторий двір, квітучий сад, криниця з чистою джерелицею. Це тихі пісенні вечори і сонячні росяні ранки. Це вишиванки, це казки і легенди, і мудре народне слово. Саме через відчуття роду і завдяки йому кожна людина приходить до світлого образу України, до щирих і глибоких почуттів. У нашого народу живе добра і благородна традиція підтримувати теплі родинні взаємини, долати спільно родинні незгоди. І все це робиться заради дітей, щоб виховати в них родинні почуття. Саме батьки навчають дітей звичаїв, обрядів, традицій своєї сім'ї, свого роду, що передаються з покоління в покоління. Любов до рідних починається з ніжної колоскової пісні, у якій містився увесь світ, виспіваний лагідними материнськими устами. Світ, у якому панують радість, щастя, щирість і справедливість. Надія та невмируща віра у перемогу добра і краси. Мама, це вона подарувала нам перший подих, перший удар нашого серця, допомогла зробити перший крок, зрозуміла перше наше слово. Все, що найкраще у нас є, все від неї, від рідної неньки. І сьогодні оце прекрасне.